Два дуже потужних вибуха. У результаті цих вибухів зруйновано декілька житлових будинків. Зараз працюють робітники ДСНС. Можу сказати, що на теперішній час ми кажемо, що є 16 поранених, які зараз перебувають вже у лікарні. Працюють робітники ДСНС. Так що пошуки тривають, розтрощені житлові будинки, комунікації. Чомусь не через слово ми вас чуємо, так очевидь проблема в зовнішніх шумах, які також намагаються проникнути в ваш телефон. Наскільки ми зрозуміли, є руйнування будинків, є, і 16 поранених, якщо ви вірно почули у слова пана Ігоря.